Тож, чому у малого та середнього бізнесу проблеми із кредитами? Про це ми поговоримо із В'ячеславом Биковцем, генеральним директором спілки підприємців малих, середніх та приватизованих підприємств. Добрий вечір, вітаю вас у нашій студії. Отже, у загальних рисах ви можете охарактеризувати, що зараз відбувається із кредитами для малих та середніх підприємств? Проблема існує? Проблема існує, і це, власне, одна із проблем, яка заважає нормально розвиватися українському бізнесу. До речі, сьогодні про це говорилося на третій міжнародній конференції з кредитування малого і середнього бізнесу. І ця, власне, проблема, вона не нова, вона виникла, починаючи з осені 2008 року. І нічого за цей час більш такого суттєвого не відбулося. І хоча банки, власне, декларують, що вони видають кредити, на жаль, бізнес, особливо малий, він ці кредити отримати не може. Через високі відсоткові ставки, через досить серйозні вимоги до застави і через вимоги деякі, які висувають банки і які не може виконати, на жаль, малий бізнес, саме малий бізнес. А розкажіть детальніше про застави. Як викручуються все ж таки час від часу малі та середні підприємці і беруть кредити, незважаючи на досить жорсткі умови, про які ви говорили? Чи є якісь механізми, шляхи одержання? Справа в тому, що те, що стосується застави, то дуже багато залежить від суми кредиту, тому що, скажімо, від того, на які цілі береться той чи інший кредит. І в залежності від того вже варіюється питання, яке стосується застави. Звичайно, не весь малий бізнес не має майна, скажімо, там, чи це приміщення, чи це обладнання, чи щось. У нас досить багато суб'єктів підприємницької діяльності, які мають такі можливості. Але якщо ми будемо говорити за започаткування бізнесу, то так, тут, для відкриття тут є свої проблеми, тому що, як правило, що має пересічний громадянин? Ну, має квартиру, має машину. А це, як правило, не завжди може слугувати заставою, тому що машина, вона не завжди нова, в квартирі можуть бути прописані неповнолітні діти, тобто є певні, так би мовити, певні проблеми. І тут вже бізнес сам вирішує і шукає шляхи щодо того, яким чином розпочинати, як фінансувати бізнес. Тобто кожен вирішує по-своєму. А які ще можливі варіанти залучення коштів? Ну, якщо ми залишимо, так би мовити, в спокої банківський сектор, то, безумовно, з нашої точки зору, непогані були б можливості зі сторони держави. Я маю на увазі Український фонд підтримки підприємництва, регіональні фонди підтримки підприємництва, які протягом часу незалежності України створювались. Але, на жаль, не відбувається фінансування цих структур. І, наприклад, якщо ми візьмемо минулий 2012 рік, цей рік, то з державного бюджету було виділено всього-навсього аж 10 мільйонів і 0,2. І при цьому у нас 340 тисяч малих 340 тисяч малих підприємств, 2,8 мільйона фізичних осіб-підприємців. І це крапля у морі. Ну, ми розуміємо, що всім допомогти неможливо. А чи є якась оцінка ефективності роботи? Чи працюють всі ці третини, фактично 344 тисячі, всі ефективно? Ні, ну, безумовно, різні є підприємства, і не всі вони потребують кредитних ресурсів. Але я повинен сказати, що ми нещодавно провели обстеження, анкетування малого бізнесу, і 90% від тих, які давали відповіді в анкетах, сказали, що вони б хотіли отримати кредитні ресурси. Але, на жаль, ті перешкоди, про які ми говорили, ті проблеми не завжди дають це зробити. Скажіть, а те, що гроші у 80% випадків представники малого і середнього бізнесу зараз залучають для покриття своїх обігових витрат, це нормальна ситуація?
Я не знаю, наприклад, якщо я знову буду говорити про ту ситуацію, яка стосувалася от анкетування, то цифра зовсім інша, тому що, скажімо, 65% хотіли б отримати кредитні ресурси на так звані інвестиційні цілі, тобто це закупівля обладнання, розширення виробництва, покращення технологій і решта, скажімо, тільки на покриття поточних видатків і на сировину. Тому тут якби цифри дещо різні, але ситуація є такою, якою вона є. Дякую вам дуже за розмову. Будь ласка. Я нагадую глядачам, що про ринок кредитування для малого та середнього бізнесу ми говорили з В'ячеславом Биковцем, генеральним директором спілки підприємців малих, середніх та приватизованих підприємств.